Амбулаторію відкривали ще восени, каже місцевий житель Микола Гвоздій. Додає, зараз тут зачинено, до лікаря їздить в Теофіполь. Якби був хтось, то таке неправда, хтось би прийшов би. Навіть рецепта якого виписати, чи що, все одно хтось би тут був би. Ну так, поки що нема. А так змушені їздити в Теофіполь, якщо щось? Ну так, там приїдеш, там теж черга така. Ну що та, одна на 2000. Ну, раз приїхав, то десь постояв, десь годин зодю в черзі. То треба те, то треба те, то треба те. І так воно. Лікаря немає в нову амбулаторію, каже місцевий житель Іван Туз. Пояснює, той, який працював раніше в селі, вже на пенсії. Чекають, що приїде молодий. Не знайдуть терапевта чи кого там. Ну, в общем, лікаря. Ще вчиться дето. Кажуть, що ще десь вчиться. Да. Що вивчиться, тоді приїде. Да, от так, так. Надіються, що буде на то десь на літо. Чекає на лікарку і сільська фельдшерка Алла Ільчук. Каже, був би лікар на місці, і їй було б легше працювати. На даний момент лікар нам сказали, проходить інтернатуру. Останній вже рік вона проходить. Ну, а чи буде вона працювати, я вам не скажу. Ну, вона була присутня тут, вона дивилася, вона була, її вручили тут ключі. У нас тут і квартира для неї є. А як прийде вона працювати, хай працює. Ми тільки допоможемо. Разом із новим приміщенням амбулаторії у Святець подарували і новеньку машину. Зараз на ній возять лікарів до хворих. Хворих до лікарів, каже водій амбулаторії Петро Карнась. Машина є, все, і докторів сюди возимо, все, як має бути. Да. Ви докторів сюди возите? Ну, звісно. Приїжджають сюди з Теофіполя, бо в нас зараз поки місць свого немає доктора. Новозбудована амбулаторія у селі Святець чекає на лікаря, який там буде жити та працювати, розповідає головна лікарка Теофіпольського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Кравчук. Люди там працюють у старому приміщенні, медпрацівники, обслуговують населення наші лікарі, педіатри, сімейний лікар, які підписали декларації з населенням цієї дільниці Святця і двох ще сіл, які відносяться до Святця, обслуговують, їдуть на прийоми, їдуть на визова. От. А ми чекаємо, що з 1 серпня прийде людина, яка зараз закінчує інтернатуру, от, і буде там працювати вже постійно. Ще одна проблема, яка є перешкодою для роботи амбулаторії, вона досі не перебуває на балансі місцевої ради, ані районної, ані сільської, каже голова Святецької сільської ради Катерина Базалійська. По останнім даним, так як мені повідомили, це приміщення має передатися на баланс Теофіпольському центру ПМСД. Поки що воно на балансі у службі єдиного замовника. Поки що йде мова, щоб хоча б його це приміщення передати комусь на баланс. Ну, центру ПМСД, для того, щоб воно почало працювати. Тому що ніхто не може до нього приступити через те, що ну, ні в кого воно не на балансі і, виходить, відповідальної особи немає. Ніхто не хоче братися, ну, всі розводять руками. Не на балансі, не на балансі, не на балансі і постійно така мова. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.